Задля комфорту юних пацієнтів в обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тут лікують дітлахів віком від 28 днів до 18 років. Реанімацію оснастили медичним обладнанням експерт-класу та сучасною вентиляцією. Кілька місяців тривали роботи, аби дитяча реанімаційна мала сучасні умови та найновіше обладнання. 4 функціональних ліжка, абсолютно сучасні, які мультифункціональні. Є монітори до кожного ліжка, і це слідкує за артеріальним тиском, частота серцевих скорочень, сатурація. І всі монітори виведені на центральний пульт ординаторський, що дає безперервно нагляд. Є 2 сучасні дихальні апарати і інфузомати. Це все новеньке, все нова апаратура експерт-класу. Тобто ми на цьому не економили, апаратуру брали провідних виробників, і які зручні в користуванні і легко навчити персонал. Навчити молоде покоління рятувати дитяче життя. 30 педіатрів цьогоріч випускає Франківський медуніверситет. Більшість з них можуть проходити інтернатуру і обласній дитячій лікарні. Безумовно, що поповнять і, мабуть, це відділення, коли вони відповідно будуть підготовлені. Від колективу університету, від своїх наших партнерів з Любека, з Німеччини, від опікунської ради. Ми сьогодні передаємо величезний набір апаратури для якраз функціонування цього відділення інтенсивної терапії анестезіології, яка безумовно дуже пригодиться в тій щоденній, повсякденній роботі, яка тут буде проводитися. Обласні чиновники запевняють, попри війну не економлять на ремонті медустанов. З обласного кошторису на потреби дитячої лікарні було виділено майже 5 мільйонів гривень. Також свій фінансовий ресурс спрямував і сам заклад. Обласний бюджет максимально спрямований сьогодні на підтримку закладів охорони здоров'я, наших медичних закладів, комунальних закладів. Також ми максимально працюємо з міжнародними донорами. Кожна моя зустріч з колегами, які приїжджають з-за кордону і питають про потреби, перше моє – це є відповідне оснащення медичних закладів, тому що заклади повинні надавати таку допомогу, яка сьогодні є найбільш необхідна. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії лікують дітлахів від місяця до повноліття. Зараз тут отримують медичну допомогу 3 пацієнтів. Відділення готове надавати допомогу абсолютно всім дітям. Це багатопрофільне відділення, і ми лікуємо тут все від 28 днів до 18 років дітей з усіма патологіями. З крайніми порушеннями, які зустрічаються при всіх патологіях. За цей час, що ми працюємо в пристосованому приміщенні, ми прийняли більше 250 пацієнтів. В цілому за рік проходить близько 600 пацієнтів. Обладнання, яке ми зараз маємо в цьому відділенні, це 90% нове обладнання, абсолютно, яке ще не було вжитком. Ми маємо центральну систему спостереження за всіма хворими, яка можемо контролювати стан дитини по монітору, не виходячи з лікарської. Ми маємо сучасну дихальну апаратуру, і апарати ШВЛ, апарати штучної вентиляції легень є класом вище, чим ми використовували до цього. Дитяча реанімація розрахована на 12 маленьких пацієнтів, хоча при потребі можна розгорнути додаткові ліжка.